ЗСУ завдали нищівного удару по скупченню російських військ в Оленівці. Українські захисники використали реактивні системи залпового вогню. Про це повідомляє Генеральний штаб ЗСУ у Телеграм. Підтвердив цю інформацію і Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки. Це не перше і не останнє, це планова робота українських сил безпеки і оборони і ефективне використання наявних заходів. Звичайно, розвідка на місцях, військова розвідка працює над тим, щоб виявляти місця скупчення противника живої сили і техніки. І в даній ситуації прекрасно відпрацьована операція, оперативно використана інформація і завдано значного удару ворогу. Ще раз, це не перший подібний удар, і подібні операції будуть і в майбутньому продовжуватися. Пане Андрію, а хто надавав інформацію? Ну, я розумію, що ми не будемо називати прізвищ, все ж таки це там, не знаю, представники спецслужб українських, це, не знаю, якісь там спротив на місцях. Хто були ці люди, чи це теж не можна називати? Це завжди комбінована історія. Інформація отримується з кількох джерел для того, щоб переконати, що вона справді відповідає дійсності. За попередніми даними, 19 окупантів загинули, зокрема і заступник командира підрозділу. Також Генштаб повідомляє про 12 поранених загарбників, у тому числі і командир цього підрозділу. Це вже третій подібний випадок за останній тиждень. Раніше, 22 лютого, Збройні сили України прицільно влучили по окупантах, які зігнали особовий склад на полігон. Як повідомляє Deep State, під вогонь захисників потрапили сили ворога біля Подокалинівки на Херсонщині. На момент удару на полігоні перебували військові із трьох російських підрозділів – 328-ї десантно-штурмового полку, 810-ї окремої бригади морської піхоти та 81-ї САП РФ. Повідомляється про втрати окупантів не лише серед солдатів, але й серед командирського складу. А ще раніше, 21 лютого, ЗСУ вдарили по російському полігону біля окупованого села Трудівське, що в Донецькій області. Удару завдали двома ракетами із «Хаймерс». У цей момент на полігоні були нашикуванні бійці 36-ї гвардійської мотострілецької бригади. У момент удару військовослужбовці 4-ї, 5-ї та 6-ї роти цієї бригади вишикувались на полігоні і чекали на прибуття командувача 29-ї армії Східного військового округу РФ генерал-майора Олега Моєсєєва. Журналісти отримали доступ до відеозапису одного з окупантів, який вижив після удару. Той сказав, що їх у полі вишикували командири.